Продавці та покупці. Кума під напругою. Ой, кум до куми залицявся, та купити подарунок обіцявся. Сім крамниць він обійшов, сувенірчика знайшов. Модне плаття, ще й узори дуже симпатичні. Синє поле, а по ньому стовпи електричні. Кума дивиться на плаття, наче зачарована. Я у ньому, каже, буду електрифікована. Ой, наділа вона плаття, стала перед кумом, не тули. Балакухи. Дві дівиці-продавщиці, біла й чорна, як смола, розмовляють у крамниці. Галала, галабала. Вже до них звертався тричі сивоусий чоловік. Ні одвіту, ні привіту. Відвертаються убік. Ех, дівчата, так робити вам обом не до лиця. Забуваєте, голубки, про культуру продавця. А білява, як гарикне. Здоровесенькі були. Он погляньте, за роботу нам по вимпелу дали. Чоловік махнув рукою. Помилилися, мабуть. Найшла коса на камінь. Запитав старий дідок в дівки-продавщиці, а по чому ковбаса та, що на полиці? Продавщиця губи дме, ходить, як гендичка. Ви вмієте читати? Там же є табличка. Я, голубенько старий, вже прожив багато. Прочитав би, та забув окуляри взяти. Зваж, голубко, кілограм. Переваж, будь ласка. Ти 100 грам не додала, дорога ж ковбаска. Взяв старенький ковбасу, йде і лічить здачу. Нема дурних. Купивши пляшку коньяку в крамниці Бакалія, звернувся чемно покупець до продавця Мусія. Скажіть, чому це ви мені так просто ткнули пляшку? Ану, візьміть її назад і загорніть в бумажку. Так можна настрій зіпсувати на цілий день людині. Усюди ж пишуть, продавці сміхатися повинні. Мусій скривився, от чудак. Не на таких нарвався. Він, понімаєш, ласкава дівчина. За прилавком у крамниці дівчина білява. Покупець до неї каже, ви така ласкава. А оті ще рядом з вами, старші продавщиці, їй же їй, бувають часом люті, як тигриці. А дівчина крутить гудзик на новім халаті. Так я ж... Самообслуговування. Розказує по секрету Гнатові Мартин. Зайшов оце я сьогодні у наш магазин. Там нові тепер порядки. Покупцеві рай. Все розклали на полицях. Мацай, вибирай. Перебрав я на полиці декілька речей. Бачу, з мене молодичка не спуска очей. Де не стану, все на мене оком накида. І між іншим симпатична, гарна, молода. Ти поглянув, очі сині, брови, як шнурок, значить, можу я ще мати успіх у жінок? Гнат скривився. І чоб я даром носа драв? Та особа слідкував. Ревнива жінка. Голова вже облазить, а ти ще й досі вгледиш дівку і трясешся, наче на морозі. Дорікає чоловіку жінка у крамниці. І сьогодні ти не зводив ока з продавщиці. Продавщиця повернулась, щоб відрізать масла, а ти витріщився на неї, як баран на ясла. Чоловік говорить, годі, я тебе благаю. Та я ж оцю продавщицю, як 5 пальців знаю. Спробуй тільки відвернись. Щедра мама.
Зібрався снідать чоловік і розбурчався. «Знову мені підсовуєш ікру домашню кабачкову!» І грубо жінку обізвав негарними словами. А та вхопила чемодан, «Іду, кричить, до мами!» З квартири видало її, наче ураганом. А вдень вернулася назад з набитим чемоданом. Серед усякого добра була й ікра у ньому, тому що мама не про... Звір-машина. Потішив я, добрі люди, дорогу дружину, віддав місячну зарплату за пральну машину. Продавець мені в крамниці посміхнувся медово, як звір буде працювати, чесне моє слово. Так і вийшло, та машина гірше за шакала. Халабуда. Як зайшла в осінню пору дама в магазин, вибирала теплу шапку близько 2 годин, то кубанку, то ушанку, то папаху дай, ця кудлата та лахмата, не годиться й край. І нарешті запитала дама продавця, скільки коштує, приміром, халабуда ця? Продавець скривився гірко і вклонився їй. Дивні холоші. Розмовляв високий дядько з продавцем Наумом. Потрясає перед носом дорогим костюмом. Як купляв, тоді здавалось, ніби річ хороша, а тут в штанях одна довша на четверть холоша. Продавець примружив око. От тобі мастика. Мовить жінка у крамниці без шуму й крику. Я колись у вас купила для підлог мастику. Як паркет натерла вчора, то ще чхаю й досі. Так смердить уся квартира, аж шпигає в носі. Так паркет же буде чистий, продавець сміється. Бо до вас ніхто півроку... Твердий продукт. Продавщиця із ларьочка старшині гука. Ти по той купив у мене з м'ясом пиріжка, і не знаю, що на нього клятого найшло. Він на мене кинув камінь. Гляньте, вибив скло. Старшина до того типа швидко підбіга. Ви чого це тут каміння кидаєте, га? Той сказав. А ви загляньте краще у... Нічний дзвінок. У квартирі за буфетом дзенькнув телефон. «Я вас слухаю», – хазяїн пробурчав крізь сон. А із трубки голос чути. «Якщо не секрет, чи збираєтесь ви скоро відчинять буфет?» «Тю!» – обурився хазяїн. «Зараз глупа ніч», – а із трубки знову чути. «Так утім той річ, я у вашому буфеті під столом заснув. Галас. Вилітає з кабінету директор крамниці. «З покупцями знов сварились?» – питав продавщиці. Продавщиця пальцем тиче у кудлату. Знак якості. Про цей випадок писала районна газета. Купив собі літній дядько у крамниці кашкета. Все звичайне. Зверху гудзик, унизу підкладка. На підкладці темно-синя вліплена печатка. Кілька літер навкосяк, вище якості знак. Згодом все мальоване і усе написане із підкладки прийшло дядькові на лисину. В сні не снилося йому отакої пакості, щоб до лисини навік прикипів знак якості. Не бере його ніщо, ні наждак, ні мило. Он яке тепер. Знайшла винуватого. У ларьочку продавщиця сидить біля бочки.
над віконечком об'явка в чотири рядочки. Тепле пиво свіжих раків в продаже немає. «Хто це таке накарлякав?» – прохожий питає. Продавщиця гордовито оглянула у шибку. «Ти чого там зуби скалиш? Зділала обшибку? Ви розумні, накінчали всяких там літфаків, а не...» Донюхався. В одній крамниці покупець вчинив велику бучу. «Навіщо ви продаєте цю ковбасу смердючу?» «Та що ви, свіжа ковбаса! То значить м'ясо з духом, і м'ясо свіже, значить ви усі з поганим нюхом!» Крикун директора гука, крикун парторга кличе. Прийшов директор. «В чому річ, шановний чоловіче?» «У вас не свіжа ковбаса, у вас і м'ясо з духом, і сир смердить, і взагалі ви всі з поганим нюхом!» Нюхнув директор і сказав: «Це справді дивне діло. Сувенір. У столиці є крамниця «Олімпійський сувенір». В тій крамниці продавщиці гарні всі, як на підбір, симпатичні, добрі, чемні, знають мови іноземні. Випадково в ту крамницю зашелепав дід Петро, та й питає продавщицю, скільки коштує відро. Оно те, що у кутку, на залізному кілку. А як видно, продавщиця знала всяке та не все. «На кілку відро?» – питає. «Що це значить?» «Кес-кесе!» – дід Утон відповідає. «Живу прімер, сі боку! Я відро купити хочу, оно те, що у кутку, на залізному кілку!» Продавщиця озирнулась і промовила: «Моншер, те відро з кілком залізним називається торшер!» Дід на місці потоптався і галантно попрощався. «Піду на базар». Мадам. Продавець говорить чемно: «Вибачте, мадам, ці модельні черевички не годяться вам. В них завужені носочки, лінія крута, а у вас нога широка і товста п'ята». Дама глянула з-під лоба і мовила: «Ага, не подобається, значить, вам моя нога. І велика, і широка, і п'ята товста». Найкраща назва. Повернулась мода знову. Звідки неважливо, кафетерії, ларьочки називати красиво. Як вареничну назвати, виникло питання. Довго голови ламали в тресті харчування. Головбух, колишній боцман, вигукнув: «Шаланда!» «Ні, — буфетниця сказала, — краще хай троянда!» «Ні, Марічка краще буде», — заявив інспектор. Та добрав найкращу назву трестівський директор. «Так назвем, щоб зразу бачив споживач обідів, що вареники ми ліпим не для дармоїдів. Я хоча й не майстер слова, не поет-письменник». Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мине жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Що, чого? Я не понімаю». «Кухлик, Люба, покажіть, той, що з боку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. «На Вкраїні живете й не знаєте мови». Продавщиця теж була гостра та бідова. «У мене є свій язик, ні к чому мені мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї ко...» Кіндратів тост. Як женив синка директор голов гастроному, що там коїлось, творилось, скільки було грому, там гуляли шишки важні, навіть генерали, молоді молодому щедро дарували,
Позолочені сервізи, кришталеві вази, килими й гарнітури, взяті просто з бази. Погукали на весілля й двірника Кіндрата, щоб поміг він піаніно із машини зняти. За роботу двірникові гордо, як герою, піднесли горілки склянку і батон з ікрою. Навіть тост проголосити удалось Кіндрату. Він гукнув: «Паляниця!» Ще з дитинства пам'ятаю, які паляниці учиняли і випікали сільські молодиці. Височенні та рум'яні, та пухкі, як вата. Земля наша добрим хлібом одвіку багата. А це вхожу до крамниці, в крамниці полиця. На вузесенькій таблиці слово «паляниця». Під тим словом жалюгідна, вибачте, картина, лежить сіра, кострубата, згорблена хлібина. Так, на жаль, буває часто, і не тільки з тістом, що на... Картопелька. «Почім твоя картопелька, синку мій хороший? 7 копійок, каже дядько, на штангіста схожий. Баба Рада радесенька, звідки ти явився, такий совісний та добрий? Де ти народився?» Швидко мацає картоплю обома руками. «Хоч вона і дрібнувата, зваж 3 кілограми!» А той себе вище носа товстим пальцем стука. «Ти що, бабо, з Закоханий чорт. Закохався чорт рогатий в гарну молодичку, яка мала чоловіка і доню невеличку. Чоловік уранці вставши йде токарювати, а чортяка крізь квартирку стрип собі до хати. У нього очі темносині, кучерявий лобик, біля ніг у господині крутиться, як бобик. Жінка скаже: «Мий підлогу». Чорт покірно миє, жінка скаже: «Ший сорочку», чорт сідає й шиє. Не встигне господиня вимовити слово, чорт крутнувся, обернувся, і усе готово. Дуже довго не вдавалось бідній господині загадати непосильне бісовій личині. І придумала нарешті чортові задачку. Насказала цю авоську і оцю троячку, та продуктів із базару принеси до хати, щоб могла сім'ю я ними день прогодувати. Вже й весна минула красна, потім літо й осінь, а чортяка по базару вештається й досі. Стало бісове поріддя лисе та погане, де не ткнеться, стільки просять, що аж вухо в'яне. Так йому й не вдалося розв'язати задачку. Капелюшок. Приміряє у крамниці дама капелюшка. То примостить біля лоба, то спуска до вушка, то заплющить праве око, то ліве прискалить. Інтересно, симпатично сама себе хвалить. Раптом зирк на етикетку і стала як вишня. «Що мені ви підтаскали? Це ж не загрянишня. Тут же чітко написали, що вона одеська. Заберіть свою ганчірку».